Зі святкової служби почали відзначати свято Водохреща на Красноградщині. Довкола Свято-Благовіщенського храму кружляв аромат цілющих трав, які принесли численні прихожани. Потріскував мороз. Та, звісно ж, виблискувала вода, що її було принесено для освячення. Адже, за повір'ям, хрещенська вода має таку саму чудодійну силу, як і води Йордану, в які входив Ісус Христос. Очищається і освящається і вода святая, яка становиться в день, і душі наші, щоб з кожним годом, з кожним днем ми ставали чище, ближче к Богу, з праздником всіх вас. Спасибо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хрещенською водою лікують хворих. Нею освячують оселю на мир та злагоду. Нею ж напувають спраглих духом. Із давніх давен зберіглася традиція на водохреща занурюватися в освячену воду річки, помолившись перед цим. Красноградщина береже численні традиції, серед яких і хрещенська. Усім миром створивши молитву на березі річки Берестової, отець Миколай благословив охочих пірнути в ополонку. А охочих було удосталь. Добрий приклад подали керівники району. Нехай в цій воді Дух Святий укріпляє і наше тіло. Але прошу вас заходити в воду з благовінням. Так, ми з вами християни, заходимо, перекрестилися, опинулися, вийшли з води з благовінням. Хай Бог вам дає кріпость, сил, душі і тіла. Великолепно, потому что все-таки у нас, как только воду осветили в реке, даже солнце вышло, то есть и у всех улыбки на устах. Самое главное, те, кто верит по-настоящему со своим духом, входят в воду и верят в то, что они на самом деле правильно это делают, и это что-то даст, то, конечно же, это великолепное ощущение. И это заметно, потому что все улыбаются. Все новогодние праздники прошли так, как они должны пройти были. С улыбками, с катаниями на горках. Я думаю, надеюсь, потому что все те усилия, которые администрация, городской совет вложили в организацию всего этого месяца наших праздничных мероприятий, я думаю, что на хорошо с плюсом мы сработали. Хрещенськими пірнаннями завершується плеяда новорічних свят. Відтак відсвяткувати хочеться аж ух! Тож і сонце яскравіше, і сніг блискучіший, і морози більш тріскучі. Святкує Красноградщина! Таке традиція така наша, дійсно, традиція християнська. Всі керівники і району пішли, і керівники підприємств, і люди, всі красноградці. Ми бачимо дуже-дуже багато людей, дійсно, дуже гарне свято. Зараз свята закінчиться, і будемо вже так перейдемо в роботи на громаду в плані в якому. Там і запуск буде котельні, я впевнений, там на альтернативному паливі. І подальшому дуже-дуже багато роботи, не хочу так сказати плани, щоб вони збулися ці плани. Жизнь не тільки праздники, да, на сьогодні, що ми маємо вже? Ми вже включились в роботу, з якої, в принципі, не виключали. Тому адміністрація працює, всі служби працюють, в домах тепло, якщо якісь поломки, то устраняються вони дуже швидко, тому живемо, продовжуємо жити в новому році. Святкувати нам ніколи було, тому що в нас під час канікул міняли вікна. У нас замінили 193 вікна на енергоощадні. І будувалася котельня. Буквально вчора її запустили, вона зараз працює у тестовому режимі. Маємо надію, що вона таки зігріє наш заклад, наших дітей.
Старий кілометровий теплопровід, що йшов повітрям, розпорушував таке дороговартісне тепло ще дорогою до школи. Часом в класах повітря не нагрівалося й до 10 градусів. Нова пілетна котельня, що почала роботу у передень свята, впорається із опаленням усього ліцею. Надто навіть за тріскучих морозів триматиме тепло, переконують експерти. Щодо вигоди, то її будуть згодом підраховувати. Але вже сьогодні, відзначає директор ліцею Олег Шевчун, у класах стало тепліше вдвічі. Ці проблеми ми будемо вирішувати комплексно через те, що заміна вікон, побудова котельні і наступним кроком буде заміна внутрішньої системи опалення. За допомогою керівництва району закуплено і встановлено клас математики вартістю 170 тисяч. Закуплено і буде встановлено на початку лютого клас хімії з обладнанням, з електронікою, із штативи, посуд, хімреагенти, 190 тисяч цей клас коштує. Комп'ютерний клас теж новий, 15 одиниць є, теж будемо встановлювати, будемо налаштовувати його. Це якраз, як би сказати, новорічні подарунки. Так що я дуже задоволений тими канікулами і святами, яких у мене особисто майже не було, але я цим дуже задоволений. Отже, свята пройшли не лише весело, а й продуктивно. Власне, багатопрофільний ліцей Краснограду готується стати опорною школою освітнього округу. Вже сьогодні сюди за програмою шкільний автобус приїздить на навчання малеча із близька і здалеку. А з весни почнеться створення освітнього округу, аби кожен малюк, без винятку, мав доступ до навчання. Численні плани в Красноградщини не лише щодо освіти, в усіх напрямках. І кропітка щоденна праця для реалізації цих планів. Усе попереду. А в день свята усі весело відзначають та щиро дякують один одному. Організатори – гостям учасникам свята, а ті – навзаєм. Всі улыбаються і, звісно, огромне спасибо хочеться сказати всім тим, хто сюди прийшов, і всім тим службам, насправді, всім городським районам, які організували сьогодні просто великолепний день для всіх віруючих, тих, хто по-настоящему можуть оцінити, що це для них зроблено. Хочу також сьогодні поблагодарити всіх, хто готував сьогодні освещение воды на речке, это нашу администрацию. Хочу также и службы, которые сегодня задействованы, всех поблагодарить за ваше участие. Пусть Господь вам всем прибавит здоровья, силы, а также возможности, чтобы мы наполняли нашу жизнь добрыми делами, миром, любовью, согласием и успехами в трудах.